Доброго дня, шановні педагоги! Сьогодні ми раді вам представити новий підручник мистецтва для другого класу видавництва «Світич». Його створили Ірина Стеценко та Світлана Садовенко. Як бачите, ми науковці, але ми дуже практичні науковці, тому і підручник у нас дуже практичний, дуже близький до вчителів. Ми прагнемо захопити дітей мистецтвом. Ми хочемо викликати позитивні емоції в усіх учасників освітнього процесу. І, звісно, забезпечити індивідуальний підхід до кожної дитини. Ми перш за все звертаємо на те, щоб дитина брала участь в активному пізнанні світу мистецтва, а не була стороннім спостерігачем. Тому на сторінках нашого підручника багато дослідницького навчання. Подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію Сабрі Філд. Вона дуже близька дітям. Діти можуть побачити таке за вікном, таке, але не зовсім таке. Тому вони розуміють, чим мистецтво відрізняється від того, що бачать вони. Ну і, звісно, коли ми говоримо про дослідницьке навчання, акцентуємо увагу на експериментуванні з фарбами та звуками. Наприклад, коли ми говоримо про казку братів Грим Білосніжка, ми роздивляємося ілюстрації різних художників, порівнюємо їх, створюємо свій образ Білосніжки та казкових гномів. А коли ми переходимо до музичного навчання, то нам на допомогу приходять ритміки. І ми бачимо на картинці, як ритміки, наприклад, міряються, стаючи в такий рядок, щоб ми бачили, де у нас восьмушечка, де у нас четвертушечка, де й ціла половинка. І ми ставимо навіть знаки між ними. Наприклад, якщо ми плюсуємо дві половиночки чи дві восьмушечки, на що ми виходимо? І якщо дитинці не зрозуміло, то квадратики, що внизу під ритміком, допомагають порахувати, скільки ж ритміків може увійти в ту чи в іншу довжину ноточки. Ми не боїмося обговорювати глобальні проблеми. Наприклад, слухаємо твір Людовіка Ейнаурді «Елегія до Арктики», у якій автор закликає людство до захисту природи. Автор написав цей твір і виконав його на фоні льодовиків. І ми бачимо, як сучасне мистецтво впливає на екологічні проблеми, прагне це робити. І ці звуки Арктики даємо діткам послухати музику. І твір здається простим, але скільки цього в ньому сказано? Ми запитуємо у дітей, як саме передається за допомогою музики настрій, чому він такий настрій, яку природу змальовує музика. І звісно, що це все дослідницьке навчання. Ми використовуємо унікальну авторську методику поєднання та взаємопроникнення різних видів мистецтва. І тому в нас виходить чинна інтеграція всіх видів мистецтва. На сторінках підручника ми показуємо твори світового та українського мистецтва, а також цікаві неординарні поєднання завдань, незвичні повороти у викладі тем. Ми взяли музичні загадки Валерія Подвали, українського композитора минулого століття. Його твори були трохи призабуті, і зараз ми повертаємо наше українське, українську музику українського композитора Валерія Подвали. Ці музичні загадки ми записали інструментальною музикою, записав їх Андрій Бідний. А відгадки ми даємо зі словами, і тоді вже діти розуміють, про що ж в них йдеться. І тому дуже цікаво послухати, наприклад, баянне виконання, а потім порівняти зі словами, і чи вгадали діти правильних діючих тваринок, про які там йдеться в музичній мові. Ставиться запитання, це їжачок, білочка, лисичка. Хто це на ваш погляд? І звісно, що діти мають зрозуміти, що це правильно, наприклад, їжачок. Ми використовуємо близькі дітям твори мистецтва. Подивіться, будь ласка, які яскраві твори живуть на сторінках нашого підручника. Матеріали до уроків, образотворчості та музики об'єднуються спільною темою. Структура уроків стала схожа. Тому вчителям дуже зручно готувати уроки за нашим підручником. От, наприклад, роздивимося
структуру уроків з акцентом на образотворчість. Ми використовуємо цікаву дітям назву уроків і позначаємо освітню діяльність. Актуалізуємо знання дітей за допомогою колективної роботи. Розглядаємо і обговорюємо твори мистецтва, а потім може йти старт до проєктної діяльності, це вже командна робота, а далі слухання та обговорення музики з теми урока, підведення до образотворчої діяльності є обов'язковим. І далі йде сама творча діяльність, поради, покрокове виконання, підсумок і рефлексія. Як бачите, всі елементи урока є на сторінках нашого підручника. А коли йдуть уроки з акцентом на музичне мистецтво, структура залишається такою ж самою. Тема уроку і основна діяльність, де актуалізуємо знання дітей, розглядаємо і обговорюємо картини, співзвучні музиці. Творча діяльність полягає в тому, щоб імпровізувати на шумових інструментах. Для цього створені всілякі співаночки. В симфонічному оркестрі є литаври, барабан, це ударні інструменти, що гремлять, мов ураган. Тобто і мелодія тут дотична теж до цього всього, щоб діти і акомпанували, брали якісь, може, палички дерев'яні, барабанчики, і знайомимо їх із барабанами, з литаврами, з шумовими інструментами, ударними інструментами. І, звісно, що слухаємо п'єсу Людмили Шукайло і з'ясовуємо, на яких інструментах виконану музику і ознайомлюємо саме з таким експериментуванням, поєднанням всіляким, щоб акцентувалося на музичному мистецтві, але все ж таки було все в поєднанні усі види мистецтва. Ну і коли ми роздивляємося уроки з подвійним акцентом, то зазвичай є якась велика форма роботи. От, наприклад, розглядаючи казку «Івасик та Лесик», ми обговорюємо яскраві ілюстрації нашої української художниці. Ми самі малюємо фрагменти цієї казки, ми співаємо казку, а далі ми влаштовуємо драматичні вистави за фрагментом казки. І тому в нас виходить така цільна, гарна робота, але структура, повторюємося, в нас завжди буде сталою. Давайте тепер звернемо увагу на те, а що в нас є для того, щоб провести всі уроки. На сайті видавництва «Світич» є електронний інтерактивний додаток. А що в ньому? А в ньому все абсолютно для того, щоб ви провели урок. Аудіо, відео, матеріали, роздруківки, а також пісенник, тексти пісень, фонограми плюс і мінус, і обов'язково ноти. А вхід до цієї бібліотеки на сторінках кожної нашої теми електронний додаток, QR-код та пряме посилання на сайт. Підсумком роботи за семестр ми обговорюємо твори мистецтва, обмінюємося враженнями, складаємо рейтинги, проводимо опитування. І тоді дітям цікаво озирнутися назад і побачити свої успіхи і успіхи своїх знайомих. Ми плекаємо в дітей любов до батьківщини крізь твори українських та світових митців та мисткинь. Ми використовуємо патриківський розпис та шалені коломийки, які написав Кирило Стеценко онук. Також ми показуємо картини художниці-волонтерки «П'ятий куркуль», та поряд звучать бадьори звуки маршу нової української армії, які говорять про впевненість нашу у перемозі. Зустрічаємо новорічні свята, співаємо колядки, щедрівки, жартівливі співаночки, створюємо новорічні прикраси. Ну і, звичайно, як же не пожартувати, особливо зима – це весела пора розваг, див і музичних історій. І подивіться, будь ласка, які сніговички причаїлися на сторінках нашого підручника. Ми говоримо з дітками про історії цих сніговичків. І поряд лунає веселий марш «Халу» Лавіньяка. А ще співається пісня на слова і музику Руслани Лоцман. Вона так і називається «Сніговики». І взагалі в нашому підручнику багато нових, я за музичні твори скажу, які створювалися безпосередньо для підручника. Вважаємо, що буде дуже цікавим наш підручник саме з новизни своєї, тому що багато і картин бралося нових, і писалися картини спеціально для підручника, так само, як і створювалися музичні твори.
Дякуємо за увагу.